обід. Сьогодні ми з вами будемо готувати ароматний пиріг з персиками. Нам потрібно борошно 190 грам, кефір 130 грам, олія 110 грам, цукор 100 грам, 2 яйця, 1,5 чайної ложки розпушувача, дрібка солі, персики в мене заморозки половинками та кориця. Яйця взбиваємо з цукром. Добавляємо олію та кефір та перемішуємо. Добавляємо розпушувач, сіль та борошно та замішуємо тісто. Виливаємо тісто у форму. Зверху викладаємо розморожені персики, посипаємо корицею та цукром. Ставимо у розігріту до 180 градусів духовку до готовності. Ось, який він вийшов. Смачного!